На площі Героїв Майдану кілька вільних інвалідних візків. Займаємо один з них, щоб спробувати проїхатися. Маленький крок у бік від центральних вулиць, і колеса загрузли. Взимку і без того складні перешкоди, здається, неможливо здолати зовсім. Щоб переконатися у цьому, варто перевірити це на собі. Кирило Комаров не одразу наважився сісти у візок. Для нього це було важко навіть психологічно. Такий замет чоловік здолати не зміг. В першу чергу для рук, ну, напряжно так. Я, ну, фізично доволі таки розвитий спортивний чоловік, спортом займаюся, но остановиться тяжело і розвернутися дуже тяжело. Олександр Жиляєв спробував заїхати до кав'ярні. З'їзд пологий і, мабуть, здолати його вдасться, коли сніг розтане. Але зараз чергова невдача. Коли був за кордоном, да, завжди думав, блін, ну, в початку, да, бачиш багато людей на колясках, думаєш, ой, тут стільки людей колясочників, а потім приходить осознання того, що вони просто там видні і вони живуть повноцінною, тобто це повністю соціально адаптовані люди, вони живуть повноцінною життю, в отличие від того, що, к сожалению, поки зараз відбувається у нас. На відміну від інших учасників акції, Ірина Іскакова має боротися з такими проблемами кожного дня. Її висновки щодо придатності Дніпра для інвалідів невтішні. Саме доступні у нас міста в місті, там, де немає інвалідів, тобто центри. Там, где есть богатые, на иномарках, которым не нужны ни пантусы, ни подъемы, никакие ни условия. А в закоулочках наших, где мы живем просто и обитаем, и в поликлиниках, и во всех этих учреждениях рядом возле людей, где проживают инвалиды, доступности мало. Та все ж пані Ірина сподівається на краще. Вона вважає, головне – привертати увагу до своїх потреб, хоча б і таким чином. Це лише перший етап низки заходів, що дістали назву «На рівні». Акція посвящена Міжнародному дню інвалідів. Люди з особливостями, я не хочу говорити про те, що вони інваліди, да, як це прийнято говорити. Це люди не інваліди, інвалідами їх робить наш соціум. А на самом деле у них куча можливостей, у них великий уровень. Уровень мотивації, вони хочуть щось робити, вони хочуть говорити про те, що вони є. Наступний етап – святковий. Для людей з інвалідністю влаштують благодійний новорічний концерт. А вже на початку 2017-го організатори та організаторки планують написати звернення до закладів міста із закликом створювати прийнятні пандуси. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.